Уяви, що ти щойно відкрив Бравл Старс. У тебе 0 кубків, 0 досвіду і 93 бійці попереду. Я граю з бета-тесту, і якби я починав саме сьогодні, я б мріяв почути ці 10 порад, про які я розповім в цьому відео. Тебе лайк, підписка, поїхали. Перше, що я буду вам, звісно, рекомендувати, так це зменши чутливість джойстика, і ти почнеш рухатися як про. Звісно, я роками грав на максималці, і тільки коли зменшив чутливість, почав реально круто мансити. Це як водити авто на 5-й передачі. Небезпечно, коли ще не навчився повертати. Це дійсно важливо. Чому? Тому що це покращує точність стрільби й руху. І дійсно тобі буде легше рухатися, легше мансити і так далі. Я спочатку також грав на максималці, як і ти, і коли я тільки до цього прийшов, я почав грати набагато краще і грати як профі. Тому рекомендую зменшити чутливість. Заходиш в налаштування, зменшуєш чутливість до комфортного рівня. Самий комфортний рівень – це мінімальний рівень. Про це я говорив у 7 курсу в величезній енциклопедії по Бравлу. Якщо ще не дивилися, обов'язково подивіться. Ну, а це дійсно важлива тема, про яку не потрібно мовчати, тому обов'язково абсолютно берете і зменшуєте чутливість. Далі, друга порада до професіонала. Постав свій реальний регіон і забудь про лаги. Я роками грав на сервері США, хоча я сам живу в Україні. І ще в 21-му році, чи там 20-му, серед моїх друзів була популярна штука ставити Іран або Ірак країну, тому що там по кубкам було легше, там попадались боти, і там було легше по кубкам вибитись топ, тому що там не було особо крутих гравців. І весь цей час я думав, що так гра лагає. А все виявлялось просто через пінг. А через пінг, тому що ти вибираєш сервери іншої країни, в якій ти не знаходишся. Тому важливо зменшити пінг, тому що менший пінг дорівнює кращої реакції, а краща реакція це дорівнює більше перемог. Тому це так і працює. Заходиш на налаштування, заходиш в регіон і, звісно, обираєш свою країну, в якій ти зараз знаходишся. Якщо ти знаходишся за кордоном, знаходишся в Польщі або Німеччині, то, звісно, Україну вибирати немає ніякого сенсу. Тому за цим також потрібно стежити і, звісно, брати все як потрібно. Далі, третя крута порада до професіонала. Це грай з друзями або програвай з рандомами. Жоден гравець не апнув 100 тисяч кубків сам. Цього просто неможливо зробити. Командна хімія – це половина перемоги. Друзі – це стабільність або ваші там родичі, сестри чи брати. Тому легше виконувати квести, апати і не тільтити, тому що з друзями веселіше. Грати з кимось в парі веселіше, ніж грати одному з рандомними гравцями. Просто вступив в якийсь активний клуб, посилання на наш клуб в описі, у нас досить активний клуб, ми вже добили копілку, можеш заходити і перевіряти 60 тисяч, якщо в тебе кубків, звісно, є. Ну, або шукай собі якихось тімейтів, або напарників у Діскорді, або в моєму телеграм-каналі Rampage eSports. Також посилання залишу в описі, там можна собі спокійно знайти тімейта. Це також важливо, тому що грати в соло не варіант. Не один програвець не грає в соло. Всі мають своїх тімейтів, всі мають свою якусь мінімальну хоча б команду. Ніхто не говорить про якихось професіоналів. Тобі не потрібно мати професіонала в команді. Ні. Тобі просто потрібно мати стабільного гравця, на якого можна буде покластися. І вже з часом ви обидва будете розвиватися, будете грати краще, і в цьому буде дійсно великий прогрес, якщо ви будете розвиватися досить часто. От ми з моїми тімейтами практично на всіх моїх акаунтах і на акаунті сестри в минулому випробуванні зробили 13 перемог. Тобто ще 2 перемоги, і Фінляндія могла б на нас чекати, да. Але, на жаль, не вийшло. Ну, коротше, да, я думаю, ви зрозуміли, гонимо далі до 4-ї поради, і це також досить важлива порада. Обирай бійця під мапу, а не навпаки. Тому що профі не запитує, ким я хочу пограти сьогодні, а він питає, хто домінує на цій мапі. Це максимально важливо. Тобто ти, якщо бачиш якусь карту, під неї підбираєш професіонального бійця, який на цій карті найкраще грає. Метового легше, сказати. Це також досить легка, така, зрозуміла, очевидна річ, але чомусь більшість новачків цього не розуміє і підбирають навпаки. Це так не працює, тому що, наприклад, якщо на якійсь мапі той боєць, за якого ти любиш грати, наприклад, Емс не пасує, да? Емс на броуболі, на якійсь карті, ти береш і просто туди Емс апати. Це неправильно. Не потрібно брати одного і того ж самого бійця на всі карти підряд. Або є такі люди, які просто не грають на тій карті, на якій там Емс, наприклад, їх любимий боєць не підходить. Навпаки, треба, звісно, вивчати піки по мапі, тому що мета-піки – це легші перемоги. Використовуйте тирліст або переходіть в мій телеграм-канал
телеграм-канал, про це я пишу досить активно. Посилання також залишу в описі. Ну і звісно, сайти з аналітикою досить багато. Той же самий Бравл Ніндзя, Еш Бравл і так далі, їх там багато. Надіюсь, ви зрозуміли. Да, гонимо, звісно, далі. І це переглядати свої повтори, тому що це максимально важливо. Тобі не потрібен тренер. Твій кращий тренер – це ти сам, точніше, твої повтори. Я коли думав, що програв через поганих тіммейтів, це завжди практично виходило не так. Я подивився реплей і зрозумів, що десь мої помилки в грі також були. Тому, щоб цього не було, ти виправляєш свої помилки, а не шукаєш винних тіммейтів, як люблять робити деякі люди, да? Вони кажуть, о, ти нубас галімий, хоча не бачать, як грають вони, і насправді вони і є величезними нубами. Це досить така проблема, про яку не треба мовчати. Тому дивись повтори свої, аналізуй свої повтори і, звісно, вдосконалюй свій скіл, щоб в майбутньому таких проблем не було. А ми продовжуємо. Контролюй мапу, а не просто бей ворогів. У більшості режимів не важливо, скільки ти вбив, скільки ти зробив кілів. Цього просто не важливо. Важливо, скільки часу твоя команда контролювала центр. Контроль дорівнює перемога. Перемога залежить від позиції, да? І ти мусиш просто тримати позицію, тримати центр карти. Всі хтось думає, що, новачки думають, що так працює тільки в захваті точки, але насправді так працює в всіх режимах. В захваті кристалів, в броуболі, в гемах, в ограбленні. Так працює всюди. Тому тренуйся контролювати зони, не фідити ворогам ульту і, звісно, повертаючись до мети. Тобто вам потрібно дійсно всю цю тему аналізувати. Якщо хочете, щоб я записав у новому сезоні про мету, тому що таких роликів я не робив уже 2 місяці, то дайте знати в коментарях і, звісно, лайк поставте. Якщо я побачу багато лайків, то такий відос я зроблю. Ну, а ми продовжуємо. І це, звісно, гаджети. Гаджети, тому що це така важлива тема, про яку новачки забувають чомусь і, звісно, руїнять катки людям. Я вигравав матчі на одній хп завдяки одному правильно натиснутому гаджету. Я думаю, ви розумієте, що грамотно використовувати гаджети, тому що вони рятують матчі. Деякі люди просто так використовують гаджети, просто щоб їх не було. Є такі люди, наприклад, на тому ж Котові сьогодні грав, просто нажимала на цей гаджет, просто щоб не було невидимості, знаєте, просто щоб не було гаджета. Дуже багато є таких людей, які просто нарочно нажимають гаджети. Коротше, це неправильно. Потрібно все це, звісно, розраховувати. Гаджет – це моментальний шанс виправити ситуацію. Не тисни гаджет одразу, вивчай таймінги і використовуй тільки тоді, коли той чи інший гаджет дійсно згодиться і дійсно допоможе тобі виправити ситуацію. Продовжуємо. Зберігай геми для батл пасу або для нових бійців. Мій перший донат був скін на якусь там бель чи на кого, але це було найгірше рішення в моєму житті. Краще б я купив Бравл Пас, як я в принципі зараз стараюсь робити кожного місяця. І коли Бравл Пас вийде, я, звісно, знову його буду купувати. Батл Пас – це більше нагород за меншу кількість грошей. Тому ігноруй дрібні покупки, копи геми, не купуй скіни, не відкривай нових бійців, як деякі люблять робити це. Просто, взяти і витратити геми, просто щоб відкрити та докопи ті 100 кредитів сам. Не потрібно тобі, бляха, витрачати ось ці геми, просто щоб відкрити бійця. Докопи кредити і просто відкриєш безкоштовно. Не обов'язково витрачати геми. Надіюсь, ви зрозуміли, як це працює. Я цього багато9 і зараз я бачу, як багато людей з мого оточення це робить. Це неправильно. Збирайте геми і не витрачайте. Просто їх копіть. Далі, 9-та порада. 9-та порада – це, звісно, навчайся в кращих. Це банальщина. Дивись Бравл ТВ. Ти можеш роками грати і стояти на місці на 40 тисячах кубках. Я знаю таких людей. А можеш один вечір подивитись топових гравців і вирости вдвічі. Наприклад, мене. Якщо ти дивишся мої ролики, про них навіть в курсі ChatGPT, то ти будеш грати набагато краще. Іван, уже до сих пір, уже більше року пройшло, а в нього дотепер 40 тисяч. Тому що він нуб, а тому що він просто не дивиться моє відео і він не знає, як правильно треба грати. Ви будете роками грати і стояти на місці. Це неправильно. Тому розумійте геймплей на новому рівні, покращуйте свій уровень. І, звісно, вивчайте тактики, позиціонуйте свою командну гру через повтори і не грайте знову ж таки з рандомами. Це все досить важливо розуміти. Ну і, звісно, остання порада, 10-та. Це грай в Бравл із задоволенням. Не тисни на себе. Якщо в тебе не виходить грати, то просто, бляха, не переживай, не тільтуй. Не тисни на себе, що в тебе не виходить апнути максимальний ранг на Емс. Не тільтуй, якщо в тебе не виходить там апати кубки, 50 тисяч добити. Це все прийде з досвідом. Це все прийде через витрачений час. Тому експлуатуй його правильно. Моя найгірша помилка – це грати через треба. На жаль, в мене саме такий графік, і я грав через треба і за тиждень апнув 10 тисяч кубків, і зараз у мене вже 80 тисяч. В новому сезоні буду грати через треба, щоб добити 90к, а можливо навіть і на 100 тисяч піду. Це все важливо. Але якщо ви не ютубер, ви нікуди не спішите, там у вас немає ось цих всіх гонок, скачок, не грайте, через силу. Момент, коли я почав отримувати кайф, став найпродуктивнішим. Я останні тижні грав просто коли хотів, просто коли мав бажання. І це дійсно дозволило мені розгрузити трішки
час не переживати, не тільтувати, не гнатись за цими кубками в кінці кінців. Це все дійсно важливо. Менше тильту, більше апу кубків. Дозволяй собі перерви, експериментуй і, звісно, радій процесу. Тепер, коли ти знаєш ці 10 порад, час переходити від новачка до профі. Я зробив цей шлях, тепер твоя черга. Пиши в коментарях, скільки в тебе кубків, буде цікаво почитати. Ну а з вами був я, Ренді, скоро побачимося.